Вітаю, ви дивитесь новини. У студії працює Ольга Горжій, переклад мовою жестів Галина Абраменко. Депутати Черкаської міської ради на сьогоднішній сесії ухвалили рішення звернутися до президента України, Кабінету міністрів та Верховної Ради, аби не допустити капітуляції України. Вона, на думку депутатів, передбачена формулою Штайнмаєра. Ініціював звернення депутат Черкаської міської ради Антон Ведула. Його підтримали одноголосно. Найголовнішими пунктами є неприпустимість здачі національного суверенітету України, її дезінтеграції. Всі вибори на непідконтрольній території Донбасу необхідно проводити лише після повної деокупації, яка має бути комплексною. Це і в військовому плані, це і в культурному плані, це перепаспортизація населення і перевірка щодо співпраці з окупантами, щодо сприяння окупації, щодо наявності громадянства інших держав. Перед початком засідання учасники штабу супротиву капітуляції, містяни та представники національного корпусу мітингували у залі засідань Черкаської міськради. Вони вимагали, щоб депутати підтримали це звернення. Не тільки наша нинішня влада хоче імплементувати, вся міжнародна спільнота, як ми бачимо на сьогоднішній день, хоче імплементувати формулу Штайнмаєра в українське законодавство. Чому так? Тому що їм це зручно, тому що їм хочеться торгувати з Росією, хочеться мати певні відносини з Росією. Вони хочуть, щоб Україна просто здала свої національні інтереси і поновити свої стосунки з Росією. Нагадаю, президент України Володимир Зеленський 1 жовтня заявив, що Україна у Мінську погодила текст формули Штайнмаєра. Він передбачає тимчасове надання особливого статусу окупованим районам Донецької та Луганської областей до проведення там виборів під контролем ОБСЄ. Після виборів і в разі, якщо ОБСЄ визнає їх чесними та демократичними, Україна має надати особливий статус цим районам на постійній основі. Сьогодні під час сесії депутати розглянули 30 галузевих питань. Серед них – затвердження статуту Черкаського міського палацу молоді та будинку культури імені Івана Кулика. Також депутати внесли низку змін до рішень попередніх сесій міської ради. Первісну кладку 17 століття Суботівської Іллінської церкви вдалося дослідити археологічній групі, що нині працює в Суботові. Про це розповів старший науковий співробітник Інституту українознавства імені Івана Криптєкевича Юрій Лукомський. Там в стінах зробили спеціальні отвори – зондажі. Докладніше – у сюжеті Тетяни Реви. Іллінський храм у Суботові будували як церкву оборонного значення. Про це свідчать ось ці бійниці на його стінах. Зі слів керівника археологічної групи Лариси Виногродської, церкви такого типу мали обов'язкові ходи, які вели до підземних приміщень. Де саме вони знаходяться, у церкві зараз з'ясовують дослідники. Є така гіпотеза про те, що, можливо, в цій стіні, яка має 2 метри товщиною, або у цьому закутку, можливі якісь є порожнини. І це підтвердили такі наукові свердління, які тут проводилися місяць тому назад, чи 2 місяці тому назад. Власне, і тим була викликана ця програма, оскільки ці свердління показали, що там є порожнини. Старший науковий співробітник Інституту українознавства імені Івана Криптєкевича Юрій Лукомський розповідає, аби дізнатися, які таємниці приховують стіни церкви усипальниці Богдана Хмельницького, на них зробили ось такі зондажі. Дослідники з'ясували, під час будівництва у 17 столітті Іллінська церква була викладена з каменю. Це є камінь-пісковик золотистий, а це є розчин золотистий, а це є залізистий пісковик. Залізистий, оскільки він має таку барву червону. Це дає окис заліза. І це є кладка 17 століття, а оце втручання вже замурування якогось отвору, ми не знаємо якого, наших попередників недалеких. Питанням для археологів залишається, де саме в церкві знаходиться вхід до підземелля, що веде до ймовірного поховання гетьмана Богдана Хмельницького, розповідає керівниця архітектурно-археологічної експедиції Лариса Виногродська. Були ли там отвіри, були ли там якісь сходи вниз, чи не було, щоб або поставити точки всі над «і», або продовжити розкопки. Є такі заповнення, пустоти, які б були
замазаний цементом вже сучасного періоду. Ну от коли це було і наскільки вони, які великі чи маленькі розміри мали, ми поки що не определили. В одній зі стін церкви і нині є вхід, що веде на гору до хорів. Що приховує протилежна стіна, з'ясовує і архітектор-реставратор Володимир Бевс. Зробили таку ж трубу, таку, знайшли один краєчик цього вилу. Бачите, йде вже кладка на цементі. Тут охрести розчин, тут цемент. Пішли знизу шукати нижній край. Знайшли нижній край. Завідувачка Суботівським історичним музеєм Надія Кукса розповідає, археологічні дослідження у храмі не перешкоджають його роботі. Не перешкоджають роботі наших екскурсоводів з відвідувачами, не перешкоджають богослужінням. І відвідувачі проявляють живий інтерес до досліджень, тому що це помітно. Запитують, що тут відбувається. Багато приїжджає до нас обізнаних людей, які вже із засобів масової інформації знають про те, що в нашому храмі вже рік майже тривають дослідження періодично. Зі слів Лариси Виногродської, після завершення досліджень зондажі замажуть, а стіни вирівняють. Наступним етапом для археологів буде дослідження підлоги храму, де торік геосканер зафіксував пустоти, які вказують на ймовірне поховання гетьмана Хмельницького. Тетяна Рева, Федір Коцаба. Новини на Суспільному. Черкащина. У дитинстві мріяла бути балериною, а стала вчителькою. Жителька села Медведівка Чигиринського району Олена Яблуновська після навчання в університеті приїхала працювати додому у сільську школу. Вона бере участь у міжнародних конкурсах та є авторкою навчальних хрестоматій. Наша Ірина Філенко напередодні Дня вчителя побувала на Чигиринщині та дізналася, як вибір професії став покликанням. Подарували посмішку один одному. А ти мені. Так, молодці. Адже тільки з таким гарним настроєм ми будемо приступати до сьогоднішньої нової роботи. Це початок уроку української мови для учнів 5 класу Медведівської школи. Зараз школярі вивчають типи мовлення. На які запитання відповідає розповідь текст? Що? Опис? Який? А роздум? Чому? Молодці. Навчальні дисципліни у дітей вчителька викладає місяць з початку навчального року. П'ятикласники розповідають про свої враження. Дуже весело буває, так заходить, вітається. Вона така дуже добра вчителька. Вона гарна, добра, завжди щось цікаве може розповісти. Ну, мені подобається. Дуже. Вона дуже розумна, красива і мені дуже подобається. Ну, вчителька гарна, вона знає свій предмет. Ми вчили про лексику, слова, які багатозначні слова, однозначні слова, синоніми, антоніми, омоніми і багато різного. Зараз Олена Яблуновська, крім навчання мові та літературі, є заступницею директора з виховної роботи. Розповідає, 9 років тому у Медведівській школі розпочинала свою кар'єру керівницею гуртка народознавства. Коли ти повертаєшся в свою школу, тобі хочеться це зробити краще, ніж ти згадуєш деякі ті уроки, ніби доказати, що ось не дарма ти вчився в цій школі, здобував знання, і ніби, щоб твої вчителі дивилися на тебе і гордилися теж тобою. Олена Яблуновська додає, що під час першого професійного досвіду у закладі для дітей з вадами слуху відчула, що професія вчителя – її покликання. Коли ось ті дітки, які є незвичайними, коли вони до тебе говорять і коли ти змушена була, я змінила місце роботи, і коли вони просили, щоб ти не залишала цю роботу, бо вони до тебе прикипіли, а ти до них, тоді ти розумієш, якщо ти чогось вартий і хтось потребує того, що ти разом з ними, значить це воно твоє. Також Олена Яблуновська бере участь у методичній розробці уроків, присвячених темі Голодомору. У 18-му році вона отримала нагороду за участь у міжнародному конкурсі наукових і мистецьких робіт. Акцент на тому, що проблема є дуже болючою, але що вона є досвідом, за який не варто помститися, але пам'ятати, щоб знати, що ми не скорена нація. Це є важливий виховний момент,
у цій роботі. Колишня вчителька Олени, а нині її колега Наталя Дудко, розповідає, що зраділа появі у школі молодого фахівця. Тому що в неї кожен урок, кожен захід – це якась новинка, якесь відкриття. Дуже багато часу Олена Аркадівна також приділяє саме суспільно корисному життю нашої школи, нашого села. Вона виступала ініціатором екологічного прибирання нашої траси Головківка. Директорка Медведівської опорної школи Ірина Казначей розповідає, коли дізналася про приїзд вчительки у село, відразу запросила її працювати і не пошкодувала про вибір. І ви знаєте, ми не помилилися в своєму виборі, тому що з 2011 року, розпочавши свою трудову діяльність із вчителя-спеціаліста української мови і літератури, вона на сьогодні вже є знаним вчителем в області. Це вчитель вищої категорії. Її взагалі от такий імідж – це сьогодні тут і кругом. Вона завжди встигає все робити. Чи то ми займаємося спортом після шкільний час, кругом у нас Олена Аркадівна. Ірина Філенко, Сергій Єфімов. Новини на Суспільному. Черкащина. І на цю годину це вся інформація. Більше новин дивіться у випуску о 19:00. Побачимось.